то було правильно. Та в нас такий каштан був під вікнами ліс, і ми дуже, як йшли, дуже красивий був, такий жовтий, прямо ну, очі вбирав, такий гарний. І діти весь час, хоч, ну, давайте будемо каштан малювати, давайте будемо каштан. Ну, і... А на другий день прийшли, все побито, лежить.